Прийшов на цю зустріч, голольот на вулиці, вчора, кажуть, 70 чоловік в Кропивницькому, ноги поламали, так що будьте дуже обережні, дуже обережні. Сьогодні цікава зустріч, і я радий, що вона відбувається, і я радий, коли зайшов сьогодні і побачив Валентину Тимофіївну Грібньову, і вона майже не змінилася, скільки років пройшло. А ви знаєте, я пам'ятаю один момент, я буду кадрами, так би мовити, про свої спогади говорити. Корпус, оцей перший наш головний, ви знаєте, сходи, які ведуть до актового залу, такі сходи. Я запам'ятав один такий момент. На сходи спускається студентка, я її знав, третєкурсниця. А ми з Сергієм Павловичем дуже добре знаємо, що найкращі студентки – це третєкурсниці, це не першокурсниці і не п'ятикурсниці. Вона спускається вниз, а йде на зустріч, піднімається по сходах, дуже гарний, високий, такий молодий студент, теж хлопець. І він її ніжно взяв за руку, і я подумав, що між цими людьми, з цими студентами, якась уже хімія є. А воно виявилося, через кілька місяців утворилася сім'я. Грібньови. Геннадій Грібньов і Валентина Грібньова. Потім Грібньов в інші студентські роки був зацікавлений дуже художньою справою. Він художник був. Він вчився художньо. Я пам'ятаю, він ще ходив на різні курси живопису, різні школи живопису. Після закінчення університету, чи тоді інституту, він пішов служити в міліцію. А вона почала займатися наукою. Її керівник Валентини Тимофіївни, доброї пам'яті Володимир Євгенович Панченка. І я пам'ятаю ще інший такий момент. Це було в Києві. Я жив тоді в готелі, я член Ради по захисту дисертації в Київському університеті. І до мене приходить один досить відомий літературознавець і каже, що подивись цю кандидатську дисертацію, будемо її захищати, може ти опонентом будеш. Я погодився, взяв ту дисертацію, приїжджаю, читаю, а вона один на один списана у Валентини Тимофіївни Грібньової. Пам'ятаєш, той момент було таке? Так що він програв стоні дисертації, нічого в нього не вийшло. Я постійно згадував Валентину Грібньову, з яких причин? Ну, я сам займаюся літературною освітою, ви знаєте, що Франція – це найбільш літературна країна світі. Це найбільш літературна країна світі. От зараз ми тут розробляємо методику повільного прочитання тексту, то Франції ще в кінці 19 століття в школах цим займалися. Значить, і я, наприклад, звертався до Валентини Тимофіївни, щоб вона мені розповіла детальніше про літературну освіту, і вона мені вислала такий текст, що я бережу і думаю, що вам би треба було там книжку написати про літературну освіту. Вона була б дуже дорогоцінна. І ще тільки розмовляю з нею, вона починає говорити про те, які традиції французької сім'ї. Значить, яке там бувають застілля, яка риторика їхньої розмови між собою і так далі, це вона дуже добре знає. І тому, коли ми її будемо слухати, ми дуже багато пізнаємо про цей край. Прованс – це південь України, це прекрасний такий край. У нього він в своєму драматичний той край. Ви знаєте, наші націоналісти, Дмитрій Донцов і Євген Меланюк, він теж націоналіст, ввели таке поняття провансальства. Вони говорили, що Україна їй загрожує бути провансом. Чому провансом їй загрожує бути? Тому що прованс – це народність, які мали свою мову, прекрасну мову з латин на латині замішаної. І французи, коли завоювали той південний край, вони знищили мову, вони дуже ретельно нищили провансальську культуру. Трохи залишилося звідтиля. Прованс, ви розумієте, коли у нас 11-12 століття на слово полку Ігорів було, з'явилася видатна пам'ятка, то там таке поняття, як трубодури.
Трубадури – це поети, ходячі поети, які блукали по, від міста до міста, від села до села, від поміщика до поміщика. І вони прославилися тим, що створювали поезію одного такого тематичного спрямування про любов. Вони возвеличували прекрасних дам. Очевидно, і це теж вплинуло на французів, тому що ми, як про француженку думаємо, то завжди думаємо, що вона якась незвичайна жінка. Шановні колеги, кілька слів про цю книжку. Я дуже шкодую, що треба було б нашим зарубіжникам, викладачам зарубіжної літератури тут сюди з'явитися і розкупити цю книжку, тому що це, от повір мені, Валентино, колега мій, повір мені, що це невеличка історія цієї французької літератури в іменах. А імена прекрасні там. Я знову не буду прораховувати, імена дуже прекрасні. І вони про них дуже цікаво розказано. Вони пов'язані з Провансом. Та всі там французькі письменники видатні пов'язані з Провансом. Вони приїжджали в Марсель, оце сонячне прекрасне місто. І, а Валентина Тимофіївна, вона ж випускниця. Вона народилася на Черкащині, там недалеко від містечка Жашків, де народилася Докія Гуменна, знаменита письменниця. І це 20 кілометрів звідтіля її село. І вона зробила тоді правильний вибір, що вона вступила в Кіровоградський педагогічний університет, а не в Черкаський. І тут вона знайшла свою долю. Тут вона стала літературознавцем, прекрасним літературознавцем. Я читав, і це, думаю, це ж наша Кіровоградська знаменита школа, літературна школа. Це вона випускниця цієї школи. Вона тут писала під керівництвом нашого прекрасного і незабутнього Володимира Євгеновича Панченка цю дисертацію написала. Вона викладала методику літератури. І одного разу я зайшов, відбирав літературу в бібліотеці для себе, з методики відбирав. І знайшов там таку невеличкий посібник її, де посібник з методики викладання літератури. І мені так жалко стало, що вона не в нас, що вона в далекій Франції. Але приїжджає, не забуває. Ну, ми її будемо слухати. Я не знаю, у французьку будеш говорити чи українською? Українською. Ну, трошки французькою заговориш, щоб ми почули, як ця мова звучить. Добре? Добре. Надаємо їй слово, слухаємо уважно. Далі структура, так би мовити, нашої зустрічі. Ми вислухаємо і ставимо їй питання. Особливо, як мене цікавить, от Жорж Санд. У неї було стільки чоловіків. Та що, це характерно для французької сім'ї? Там немає поняття, от, читаю біографію Жорж Санд, да? До речі, Шевченко сказав про Марко Вовчок, що Жорж Санд в кухарки не годиться Маркові Вовчкові. Так, але вона письменниця видатна. По 10 годин в день працювати, писати. Да? По 10 годин в день писати. І написати стільки романів. Значить, та що там, всі так от, значить, такі легкі в стосунках сімейних, як Жорж Санд. Спасибі, що зайшли, шукайте місце, вставайте. Отже, Валентина Тимофіївна Грібньова, слухаємо. Вона розкаже про цю прекрасну, популярну історію французької літератури. Прошу вас. Очевидно, так стану. Доброго дня всіх, з ким не встигла привітатися особисто. Дуже рада бачити вас усіх. Дуже скучаю за рідною землею. Да, живу у Франції. Григорій Дмитрович всю правду сказав. От, але дуже скучаю і думкою завжди тут, у рідному місці, вважаю його рідним, тому що тут дійсно відбулося становлення. І цієї книжки не було б. Не було б, якби не було кафедри. Не було кафедри, тому що це була могутня школа, де наукове небо тримали такі величини Григорій Дмитрович, Володимир Євгенович Панченко, Василь Петрович Марко, Олег Євгенович Поляруш, Леонід Васильович Куценко. Завдяки оцій школі ми всі, які були... Ви сказали Сергій Петрович. Сергій Павлович. Так, і я вважаю Сергія Павловича десь моїм поколінням. Ми всі зростали. Ми зростали біля вас.
І дійсно, цієї книги не було б, якби не було цієї школи, не було цього шляху, прекрасного шляху золотого часу в кафедрі. Ну, а книга народилася теж з такої ідеї, я її продовжила, світлої пам'яті Володимира Євгеновича Панченка. Я присвятила цю книгу своєму вчителю Володимиру Євгеновичу Панченку, тому що була ідея така, коли я переїхала, то Григорій Дмитрович, ми тримали контакти, і ми десь, у нас була лінія школи, да, школи, підручники, книги. А Володимир Євгенович в цей час організував, відкрив інтернет-видання «Літа Акцент». Всі ви, мабуть, його знаєте, тут переважно всі філологи. І от там була така рубрика, яка називалась «Літературні мандрівки». І він просив мене, щоб я писала в тому числі туди ж у цю рубрику. І так народилося кілька статей. Я почала вивчати постаті, літературні постаті, які були в Провансі, бо Дуля мене туди закинула. Ну, всі знають, всі тут ми знаємо один одного, знаєте, як я туди потрапила. От, і я почала, була така ідея, але потім якось я від цього відійшла. Коли почала працювати туристичним гідом, знайшла себе там, я почала працювати туристичним гідом і надзвичайно щаслива, тому що я знайшла свою аудиторію. Знаєте, коли ти викладач-учитель, то потрібна реалізація. І мені кафедра та снилася, я вам чесно скажу, я ночами читала лекції. От, писала щось про чоловіка, про його картини, придумувала якісь назви, от десь вони в мене народжувалися, але ночами я читала лекції. Здавалося, втомлюєшся, але коли, от, очевидно, це моє, Бог мене так привів на цю землю, щоб я щось комусь щось викладала. І це була самореалізація. І коли я пішла працювати туристичним гідом, звісно, занурилася в атмосферу цього краю, куди мене доля закинула, відкрила неймовірні скарби, неймовірні пласти культурологічні. Але, звичайно, філолог, його ж не можна вбити. Оце воно в тобі є, воно весь час і постає. І тому, коли почала працювати, коли почала розробляти свої авторські маршрути, то, звісно, постаті, якими дуже багатий Прованс, постаті, звісно, це і художники, це і композитори, тобто величезний пласт таких імен, але в першу чергу література. І мої авторські такі маршрути, це пов'язані із постатями і література в тому числі. І коли прийшов час карантину, коли настала така сумна полоса в житті усього світу, я вирішила все, що я напрацювала, все, що я напрацювала, обробила, мені захотілося для себе його записати. Я почала записувати і в процесі повернулася до ідеї літературних мандрівок, і так народилася ця книга. В цій книзі 13 авторських маршрутів по Провансу. І чому 13? Тому що ми живемо у департаменті Бюш-Дюро, і цей департамент має в індексі 13, число 13013. І, звичайно, провансальці іронізують, тому що, ну, знаєте, страшно 13. У всьому світі 13 – це 13. До речі, оце число, яке отримало таку негативну енергетику, 13, теж зв'язано з Провансом. Тому що це Авіньйон, це 14 століття, це папи римські, які переселилися в Прованс. От, і це знищення тамплієрів 13 жовтня 1307 року. Тобто це все теж замішано на історії Провансу. І от коли я народжувалася книга, я собі подумала, провансальці, до речі, провансальці, вони кажуть, що 13 це наше число, воно щасливе це число. І вони постійно на цьому наголошують, і я теж ризикнула, хоча українка, але я вже десь і провансалька, і ризикнула, і от я теж взяла 13 маршрутів. Тут 13 маршрутів. Маршрутів, які пов'язані із письменниками. І ці маршрути охоплюють центральну частину Провансу. Ну, Прованс – це нині таке модне слово, всі прагнуть у Прованс, провансальський стиль, провансальська кухня. От, але Прованс – це дуже таке розмите поняття, дуже широке поняття. Бо Провансом зараз всі хочуть називатися. От весь південь Франції хочуть всі бути Провансом, тому що це так модно, туристів приваблює до себе. Ми живемо в самому серці Провансу, в історичному Провансі.
І цей Прованс не наскільки досліджений і не наскільки описаний, як інші модні точки, куди їдуть люди, знає світ. І от мені захотілося ці точки показати світові, розказати, наскільки вони цікаві. Вони цікаві історично, вони цікаві, культурні ландшафти дуже цікаві. І от у цій книжці цей матеріал. Те, що я зібрала, те, що я вивчила. Ну і на кожному маршруті провідниками є письменники, всім відомі. Це і Стендаль, це і Жорсанд, яку згадував Григорій Дмитрович, Дюма, звісно, тому що замок Ів знаменитий, граф Монте-Крісто, так, всім відомо. Це під Марселем. От тут і Петрарка, бо Петрарка, його знамениті сонети, які він писав, звичайно, діалект флорентійський, але жив він у Провансі, він жив в Авіньйоні. Це буквально за 80 кілометрів від Марселя, де живу я. І Петрарка, виявилося, я відкрила це для себе там. І Петрарка, він формувався в Авіньйоні, тому що він служив папам римським, він там виростав. Це Петрарка, це інші постаті, дуже цікаві постаті, такі, скажімо, як Жан Жіоно, він трошки менший, менш відомий у нашій літературі, але відомий у світі, тому що він має і премії за свої романи. Але найбільш відома його робота, малесенька новела, яка називається «Людина, яка саджала дерева». Малесенька, яку він написав на замовлення американського журналу. Журнал свого часу оголосив таку конкурс на кращу розповідь про людину, яку письменник, незвичайну людину, яку зустрів письменник у своєму житті. І от Жан Жіоно бере участь у цьому конкурсі, і він пише про дивовижного чоловіка, який все життя своє висаджував дерева. Сюжет простий, новела на дві сторіночки. Іде молодий чоловік, прогулюється пагорбами Провансу і зустрічає на, по суті, сухій території, тому що земля, вода зникла, пагорби висохли, сонце його висушило, немає дерев, немає води, люди пішли з цих місць. Він зустрічає одного чоловіка, який випасає собі кіз, от, і робить якесь незвичайне заняття. І коли придивився цей ліричний герой, цей чоловік, кози пасуться, а він цілий день щось робить, якісь такі в землі ніші, і кладе туди якісь зерна. Виявилося, що він саджає дерева, але нікому про це не розповідає. Він висаджує так дуби. І от цей чоловік молодий, ліричний герой, спостерігає за роботою цього пастука протягом багатьох-багатьох років і дивується, як змінюється край. Дерева починають підростати. І пояснює пастух, що каже, я от висадив 10 тисяч зернят, але, каже, щось з'їли, щось не вийшло, не зійшло. Деякі зійшли дерева, але частину з них з'їли гризуни. Ще якийсь вітер поламав. Але, каже, якась частина укорінилася і вони підростають. І, каже, я знаю, що десь 2 тисячі от дубів уже моїх підростає. І отак протягом десь 20 років він стежив за роботою цього чоловіка, який абсолютно змінив край. І повернулися люди в місцину, вода з'явилася, розквітли сади, з'явилося життя, з'явилася радість у цій місцині. От такий, отаку написав новелу, розповідь Жан Жіоно, і закінчує її тим, що каже, цей чоловік помер ось в такому там будинку престарілих, в такому-то році. Умови конкурсу такі, що журналісти повинні приїхати і перевірити, побачити цього чоловіка. І пізніше американські журналісти написали з прокляттями, ну, в смішному плані, кажуть, а ми 3 дні і 3 ночі провели на спинах у ослів і, каже, ніякого пастуха не знайшли. Звичайно, не знайшли, бо він його придумав. Але вперто розповідав про те, що ні, такий чоловік був. Історія цієї новели така, що журнал, звісно, не взяв його до участі в конкурсі, але видрукував журнал Vogue, і потім вони взяли дозвіл у цього чоловіка, вони видрукували цю новеличку малесенькою брошурочкою і роздавали кожному безкоштовно, кожній людині. І оця малесенька новела породила у світі рух, всесвітній рух висадки дерев.
І навіть є інформація коротенька, якщо в Гуглі можна подивитися, є які простори були висаджені людьми в Африці, в Америці, в Індії. Ці рухи очолювали і відомі дуже люди, і професори, і зовсім прості люди. Тобто були висаджені мільйони гектарів на планеті Земля, були висаджені дерева, дякуючи оцій ініціативі Жана Жіоно, так називається цей письменник. І вперто чоловік тримав оцю марку, що був такий пастух. І коли його німецький журнал попросив, прийшліть нам фотографію цього пастуха, що він зробив? Він пішов в антикварний магазин, в якийсь там альбом, витягнув якогось провансальця фотографію, от, і послав, що це і є той пастух. Доня розповідала, Доня, якій вже 78 років, але вона пропагує творчість свого батька, тримає будинок, в якому він жив до цього часу, в тому стані, як він був. Це музей, але по суті не музей, це от така, знаєте, установка залишилася при батькові. І вона каже, що батько тримав інтригу до останнього, бо каже, наскільки йому дорогий був цей герой. Але правда тут не тільки художня, а і життєва, тому що він каже, Жан Жіоно казав, я пам'ятаю, коли ми з батьком виходили неділями відпочивати за містечко Маноск, де вони жили, я пам'ятаю, як батько робив такі маленькі ямки у землі і клав туди жолоді. І каже, я знаю точно, що кілька братів на цих пагорбах, моїх братів, живуть на цих, ростуть на цих пагорбах, так він називав оці дуби. Ось такі люди, знаєте, ось такі люди, які в цьому Провансі, письменники, більш знайомі, відомі нам, менш знайомі, але я намагалася вибирати такі більш відомі імена. І через розповіді про таких людей, про їхні історії, про їхні книги, про їхні, про героїв, от я розповідаю в тому числі і про місця, де вони жили. Багаті архітектурно, багаті культурно. І мені було дуже цікаво занурюватися в ту атмосферу, тому що коли працюєш над новим, однак те, що вже знаєш, але його поглиблюєш, занурюватися в цю атмосферу дивовижного краю, який називається Прованс. Це, ви знаєте, дійсно дивовижний край. Коли ми переїхали, то не все, звичайно, зразу сприймалося. Тому що це абсолютно інший світ, це абсолютно інша ментальність, і чогось ти не розумієш. От так, Кріоль Вітровичу, сім'я є сім'я французька, але дуже дивно було спостерігати, коли у чоловіка свої друзі, а в жінки свої друзі. Ви б відпустили свою дружину в ресторан, а ви пішли в інший. От. А це у них норма. От. Вони так живуть. От. Дуже було цікаво спостерігати, як вони обходяться з дітками. Там немає оцього сюсюкання, яке є у нас. Там набагато все простіше. Мене дивувало, коли в інтелігентній сім'ї маленька дитина, трьохлітня. Ну, по-перше, в них пустишки до 5 років. От це, ну, можливо, і нас вже таке пішло. Оце, знаєте, я мама, і бабуся вже була, і мене це дивувало. Але дивувало не скільки це, як те, що за дитиною практично ніхто не дивиться. Вона сама собі господарка. Впала на землю та пустишка, вона її підняла, поклала в ротик, нічого страшного немає. Мене дивувало те, що дітки всі ходять до школи, буквально 38 температура, це не температура. Всі ходять до школи. Приходить Катруся зі школи і каже, мій друг захворів, мабуть, вже 38,5. Кажу, звідки ти знаєш? Ну як, Валя, хіба ти не знаєш, 38 – це ж не температура. Я посміхаюся, так, 38 – це не температура. Дивувало те, як оці малі діти обідають разом з батьками, і всі дорослі питання обговорюються при дітях. При дітях. Дивувало те, як діти ведуть себе за столом, дуже ввічливі. Ніхто не встане за столу, поки не подякує, ніхто не перебуває розмови. От пригадую, як перші наші відвідини у друзів були, то дитинка трьохлітня, яка закінчила їсти, а провансальці не постійно розмовляють. У них це обіди, це не поїсти, а це поспілкуватися. І цього спілкування навчають зі школи. Це дуже важливо. І вони постійно розмовляють. Дитина закінчила їсти, собі куняє за столиком, але ніхто не звертає увагу, тому що вони зайняті своїми справами, а дитина своїми. І тут дитиночка почула якусь паузу, хтось закінчив,
а хто ще не вступив. І вона швиденько каже, дякую, я вже поїла, було дуже смачно, можна я встану за столу? От, це французьке виховання. Вони невередливі. Дивувало те, як вони при дітях обговорюють фінансові питання. Кажуть французи, і провансальці в тому числі, трохи скупуваті, скажімо так. Не скупуваті. Фінансова, економічна грамотність з самого дитинства. Сидять батьки за столом, п'ятилітня, семилітня дитина. І батько з сином розмовляє про те, причому при чужих людях, вони не соромляться, вони розмовляють про те, що от парк у них, басейн гарний, батько колекціонує машини. Це середній клас, це лікарі, це середній клас, батько багато машин. От і як би їх, вони стоять просто під сонцем, як би їх там прикрити, те все, і батько питає ідею у дитини. А що б ти зробив, Ерік? І Ерік починає розмірковувати, семилітній Ерік. Розмірковує, голос щось там розповідає. От батько уважно слухає, це смішно, але батько уважно слухає, і в кінці він каже: Боже, як ти добре придумав, як класно все. А ти знаєш тільки, мені здається, що треба подумати, як це зробити дешевше. Тобто, знаєте, от це все дивувало. Це я до того кажу, що це зовсім інша ментальність, і треба було в неї занурюватись. Треба було щось сприймалося, щось не сприймалося. Але ну як не сприймалося? Це інша земля, це інша ментальність, і хочеш не хочеш, ти маєш її поважати. Але найбільше, що захоплювало, це от знаєте, ота велика цінність до своєї культури, до своєї історії. Цього привчають із самого маличку. Дуже часто можна побачити, що проходить учитель із дітками по вулиці, і вони зупиняються, і вчитель розповідає, показує назву вулиці, і розповідає, це дітки маленькі, розповідає, от хто цей чоловік, це чи та жінка, чи група, може, людей, чому саме названа ця вулиця. Тобто по краплині у цю історію вони занурюють дітей у свою історію. Ну, французи, вони гордо несуть і свою національність, і свою історію, і свою культуру. Ну, я жартую, звісно, але очевидно, в кожному французі, і в кожному провансальці, в тому числі, хоч півмізинця, але на полоночі там є. Вони дуже горді. Вони горді за свою історію. І вони це все тримають, розумієте? Вони це показують світу, вони показують самі собі і показують це світу. І на цьому заробляють колосальні кошти, от напрошується паралель, наша земля не менш цікава. У нас, можливо, пласти ще більш багаті, але просто у нас ну, потроху там люди, які прихоплювали цю ініціативу, щось робили, але у нас немає такого охоплення загального. А Франція і Прованс, вони живуть цим. Вони живуть своєю історією, вони живуть своєю культурою, вони несуть от свою мову, навіть мову зберігають до цього часу провансальську, хоча вона вже діалект і вимирає. Тобто от це дивувало, оце дуже дивувало. І дивувало те, що у школах велику увагу приділяють тому, щоб маленька дитина, яка підростає, головне завдання школи – соціалізація. Тобто дитина повинна спілкуватися, дитина повинна вміти розмовляти, підтримувати тему бесіди, яка б не була. І колись одного разу один в університеті мені професор сказав, що ми оцінюємо людину по тому, як вона заходить, про її освіту, як вона заходить і в якийсь колектив, йде мова, література, кіно, політика, ще щось, і наскільки ця людина може відразу включитися у цю розмову. Це означає от рівень культури цієї людини. Свого часу мене дуже теж вразило такий момент. Доня, щоб отримати гарну роботу, закінчувала у Екс-ан-Провансі, це містечко, колишня столиця Провансу, закінчувала майстра 2 роки. І це була група людей, які отримували другу, третю освіту. Вони дуже багато вчаться. От друга і третя освіта міняють професії кардинально. От і одного разу вони збиралися в Марселі, найпростіший варіант це галерея Геннадія. І заходить чоловік молодий, він сам за спеціальністю він був щось юрист, економіст, щось точно не пригадую, але неважливо. Тобто абсолютно далекий від мистецтва, я про це хочу сказати.
От, і він заходить в галерею, висять картини, і гени картини, і картини там українці виставлялися. Він заходить і з порога починає говорити. От він починає говорити, він дивиться, і він не просто хвалить там чи щось, він аналізує. Він аналізує, і там такий глибокий аналіз, аналіз мистецтва, мистецьких напрямків, от знання цього пласту мене дуже здивувало. Тобто це країна, яка дуже багато читає, дуже багато книгарень, дуже багато бібліотек, і в школах цьому приділяють дуже багато уваги. Значно менше, ми можемо говорити, що гірша освіта, скажімо, математична, хімічна, фізична, ми це вже пройшли, я вам точно це скажу. От, але те, що як вони оцей культурний пласт вводять в дитину, генетично вводять, як вони вчать свою думку висловлювати. Я вам чесно скажу, я не соромлюсь цього, бо ми всі вихідці із того Радянського Союзу, де у нас трошки інша була система. Я скажу, що я про Ван Гога, от художника, да, святого імені, я дізналася вже в Провансі, але коли я туди приїхала, от моя Поліна пішла, менша внучка пішла в школу, то вона в першому класі, очевидно, знала більше, ніж я, будучи ще в Кропивницькому, Кіровограді, у університеті. Ось це те, що дивує. Дивовижна земля, дивовижні люди. І що в Провансі, саме Прованс, особливе, надзвичайно особливе, це от вміння, знаєте, радіти життю. Я називаю це восьмим мистецтвом. Тому що ну, люди живуть, як багато знайомих, люди живуть, як і ми, дуже багато проблем. Інша країна не означає, ну тепер ми вже про це знаємо, інша країна це не означає, що немає проблем. Ті ж самі проблеми і в сім'ї трапляються, ті ж самі проблеми і здоров'я, і з роботою щось не так. Дуже багато депресій у них теж це є. Але при цьому якийсь дивовижний дар от жити і радіти кожній миті. Жити радіючи і нести оцю радість навколо себе, наповнювати простір оцією радістю. От в Провансі таке враження, знаєте, коли люди вперше приїздять, кажуть, а що тут таке? Чому тут от справді крила виростають? Дуже високе небо, голубе, дуже гарне море і дуже-дуже багато сонця. Тому я вас запрошую у цей край відвідати і відчути оцю неймовірну атмосферу натхнення. Ну і нам приготували трохи таких кадрів. Це знамениті каланки. А там в нас був Марсель від початку. Можна я трохи? Да, Марсель, от де, куди переїхав Геннадій, а потім за ним і я. От це Марсель, знаменита церква Нотр-Дам-де-Лагарде, а внизу порт і Марсель в цілому. Кажуть, це місце, звідки все починалось. Провансальці, вони дуже люблять хвалитися. От вони кажуть, це місце, звідки все починалося. Що вони вкладають у це все, це тільки знають вони. От, але те, що звідси починався Прованс, це дійсно так. Тому що сюди припливли древні греки і заснували місто. І ось дивіться, космополітичне місто, друге за кількістю населення, хай побуде цей кадр, друге за кількістю населення у Франції після Парижа. І в центрі цього поселення, нового гарного міста, ось отаке поселення селянське. Воно було, це поселення з 18 століття, і його зберігають таким, яким він був. І оце найулюбленіше місце для французів. Оці старі лодки, ну тут більше вже нові, але тут є і пуантю, які мають форму і ще із часів лігурів, а це 6-7 століття до нашого віку. От, а оці такі хатки, це типові забудови Нижнього Провансу. Кольорові, різнокольорові, малесенькі, простесенькі. Оце такі дачі провансальців. Оце вони тут живуть. І тут знаменитий ресторан, де готують, в такому ж будиночку, де готують суп буйабес. Як будете в Провансі, я вам скажу, де його попробувати. Це знаменитий суп. От в такому малесенькій такій будівлі, оце такий знаменитий ресторан, де резервують на місяці вперед, щоб поїсти цей суп, який називається буйабес.
Кругом Марселя, от це теж види Марселя, знаменитий собор Ля Мажор, така незвичайна архітектура, дуже великий за розмірами, де поєднання архітектурних стилів різне там, і такі, як на мене, архітектори у цій архітектурі передають особливість міста, космополіта, міста, де живуть близько 100 національностей, але живуть дуже мирно. І от у цій забудові навіть архітектурно передаються і православні традиції, і католицькі традиції, і навіть мусульманські традиції. Оце види Марселя, можна гортати далі. У Марселі в цій книжці я зупинялася лише на трьох постатях. Це Стендаль, це Дюма і Жорж Санд, зв'язаний з містом. Імен набагато більше. Можливо, буде продовження. Так, це можна далі гортати. Місто найстаріше, 26 століть. Оце з висоти, бачите, як воно виглядає. У такого неймовірного кольору море. Небо, все оточене такими пагорбами дуже гарними. От внизу це старий порт, який заснували древні греки. Ну, а місто на сьогодні розрослося дуже-дуже багато. На величезній території. Можна далі гортати. Це все Марсель. Фаро, який Наполеон побудував, але Наполеон III. Дружині своїй, бачите, вона іспанка за походженням. Ось він такий вибудував їй будиночок. Гарненький дачу на морі, але вони ніколи тут не жили, тому що імперія друга, це були часи другої імперії французької, вони відійшли. От і тепер місто належить у такі красиві забудови, де проходять зйомки фільмів. А тут кругом Марселя оці знамениті Каланки, дуже гарний такий берег високий, оце називається Каланки, бухти. Ради цих Каланок теж є. А ось вам замок Ів Дюма. Да, оце тут ніби сидів Едмон Дантес. Да, насправді замок побудував ще на початку 16 століття Франциск І, отой Франциск, який дуже любив жінок і сам був дуже гарний. І оце він почав до двору збирати всіх гарних жінок, і звідти фаворитки починалися. Так от він, коли приєднали Прованс, а Прованс це була земля абсолютно не французька, це було графство Прованс. До початку 16 століття своя культура, своя мова. І останній граф або король Провансу не мав спадкоємців, щоб передати. І він передає цю землі. І він передає французькому королю, тому що був із ним другий брат. І він передає, і от французький король приїздить, укріплює свої землі і будує оцей замок, фортецю для того, щоб охороняти місто Марсель. Але як військова, вона ніколи не працювала, ця фортеця, тому що стоїть, от бачите, як стоїть, от Марсель, ось тут рейд, де проходять лінії дороги морські, де проходять, а цей острів буквально посерединці. І коли він з'явився, коли з'явилася ця фортеця, вона малесенька, зовсім малесенька. І коли вона з'явилася, то боялися нападати на Марсель, тому що дороги немає практично. Стоять оці гармати, які стріляють, і боялися, і пірати боялися, і інші вороги боялися. Тому оце чудо поступово перетворилося на дійсно тюрму. І дуже-дуже страшна в'язниця була. Звідти ніхто ніколи не втік, бо навіть на сьогоднішній день там туди не всі кораблики можуть підійти. Але ніхто не втік, крім Едмона Дантеса. Валентина, а ви там екскурсії проводили туди чи ні? Звичайно, проводили, звичайно. А що ви були на тому острові? А як же? Я там люблю пити пастіс. І дивитися ото на кадри Марселя, так. А Дюма, він коли знайшов історію про чоботаря парижського, він наскільки любив дуже Марсель. Часто-часто приїздив, і от він паризьку історію переніс у Марсель і вибрав оце місце ув'язнення Едмона Дантеса. І що ви думаєте, провансальці – це особливий народ. Коли почав Дюма видавати роман, а тоді ж частинами в журналах публікації були, то парижани вже поїхали подивитись на той замок Ів, а там тюрма. І була вона в'язниця до 1914 року, а Дюма – це середина 19 століття. Так от, що роблять провансальці? А як же, їдуть туристи? Вони на території маленькій роблять камеру Едмону Дантесу, роблять камеру цьому абату і вже запускають туди туристів. Дюма приїхав, у нього квадратні очі, каже, я це придумав, а вони вже торгують. Так. От, от, от,
такі вони були, так? Отакі вони ці провансальці, і до цього часу от такий дух комерційний, у них ще греки як заклали, так вони до цього часу є. Так от Дюма туди приїздив, от бачив, як вони торгують його романом, але не ображався, бо він дуже любив провансальців. Сміявся, повторював слова провансальські, і про Дюма дуже гарні такі і анекдоти, і історії у місті придумують, тому що це найзнаменитіший житель, найзнаменитіший міста Марсель, хоча він там не жив. Так, це Нотр-Дам де ля Гарде, можна листати, щоб я трохи про інший. Це Марсель, це все Марсель, гарні. Це от була така, як побудована у 18 столітті, була побудована така будівля для того, щоб збирати людей безхатченків. От їх було тоді дуже багато на вулицях, і ризик був хвороб, епідемій, і тому спеціально забудували, щоб цих людей отут, щоб вони жили. Тепер це виставковий центр, дуже потужний, музеї, багато музеїв, які безкоштовно працюють, але в тому числі і привозять різні картини, і черги величезні. Така увага до мистецтва у французів, коли десь з'являється якась виставка, це величезні-величезні черги. Це школи замовляють автобуси і зупиняються всякі математики, хімії, оці програми, дітей везуть на виставку. І діти сидять на підлогах, а їм розповідають, і вони малюють тут же, тут буквально на цих виставках, і в них оті оченята горять. Тобто, знаєте, от культура їм з народження. Книги, мистецтво їм з народження оце закладають. Так от, оце наш виставковий великий центр. Це теж Марсель. Знову Марсель. От. Десь ви казали, там був ще Авіньйон. Може, щось ще покажемо. І, може, будемо переходити, щоб я вас не втомила. Можливо, питання десь більш цікаво буде. Так, це авіньйонські розписи, які залишилися. Авіньйон недалеко від Марселя, де у книзі провідником в Авіньйоні у нас є Петрарка. Бо Петрарка ще був зовсім маленьким, йому років 7 було, як батько переїхав за папами, тому що він служив при папах, був нотаріусом. І коли у Італії були війни, то багато людей звідти виїхали, вони тікали. І так сталося, що резиденцію, це довга історія, резиденцію утворили в Авіньйоні. От Авіньйон був не просто так вибраний, тому що там був міст через річку Рону. І от папи установилися, облаштувалися у Авіньйоні, і батько служив, і при дворі виростав Петрарка. А коли батько помер Петрарки, то кардинал Колонна, в якого служив батько, забрав його до себе і виховував як сина. І Петрарка зібрав при папському палаці величезну-величезну бібліотеку. Завдяки йому от була одна із найбільших тоді у Європі. От згодом він покинув папський палац, тому що був не погоджувався з політикою, яка там велася, тому що в Авіньйоні папи, вони по суті знищували авторитет церкви, авторитет папства. І Петрарка виїздить у сусіднє село, невеличке таке Воклюз, де продовжував писати сонети. І що цікаво, що сонети, в яких він прославляв свою даму серця, це продовження було трубадурів. Це було, Петрарка продовжував трубадурів. От коли він прославляв свою Лауру, до цього часу розмови точаться і питання стоїть, чи насправді була ця жінка, чи він її придумав, він же сам був монахом. От, чи він сам придумав цю жінку. Але що цікаво, що в цей час, коли був Петрарка, дійсно була жінка, ім'я якої Лаура. От вона, дівоче її ім'я і прізвище Денов, а вона вийшла за людину у Авіньйоні Десад, прізвище Десад, і була така Лаура Десад, дійсно. І от саме про неї кажуть, що саме про неї йде мова у його сонетах. Чи так це, хто його знає, але нащадки Десадів дуже старалися, щоб саме вона була. Тому що знаменитий маркіз де Сад – це теж Прованс, це недалеко від Авіньйона. Він теж у нас герой в цій книзі. От, так от, його дядько, який був
теж монахом, він написав книгу, він написав спогади від імені Петрарки, в яких, звісно, Петрарка підтверджує, звісно, я любив тільки Лауру де Сад. Це вона, це ота прапраба, ваша бабуся, яку я любив. От вони розкручували таким чином от бренд, і дійсно так воно і закріпилося в літературознавстві, що це Лаура де Сад в дівоцтві Денов. Так от це все от місця, які зв'язані. І от ось він папський палац, де служив Петрарка, ось тут він ходив. От цими місцями, от поруч навпроти був квартал, де жили багаті люди, де жила Лаура де Сад. В цьому ж кварталі Петрарка провів свою бурхливу молодість, коли він ще не був при дворі монахом. Він в кварталі його запрошували на всякі зустрічі, на прийоми, бо людиною був дуже освіченою, і він був бажаний на прийомах. Його запрошували, щоб він читав свої вірші, що він був блискучим оратором. Ось він, бачите, який палац вибудували собі папи римські. 100 років резиденція в 14 столітті. Оце тут сиділи папи римські. Майже 100 років вибудували величезний палац, на сьогоднішній день найбільший у світі готичний палац. Революція його знищила практично, всередині пусто, а були оздоби, а були гобелени, а були меблі, але прийшла революція, і там стояли коні. І ще й розповідають те, що там навіть у папських кухнях ще й всяких контрреволюціонерів смажили на вертолях. Ну, це легенди, це звичайно легенди. От, але кожен камінь, ось знаменитий Авіньйонський міст, дякуючи якому було вибрано це поселення Авіньйон для резиденції пап римських. Історія дуже багата. Це я так скачу, знаєте, по фотографіях, а історія кожної місцини дуже-дуже багата. І цю історію, знаєте, підтримую, так виглядають. Бачите, ось так, така скала Гоше і пункт Бенезе, міст Бенезе, от, який з'єднував цей міст з 12 століття, з'єднував через річку Рону, це знаменита річка Рона, з'єднував дві держави. Це була папська земля, тому що папа, один із пап, викупив Авіньйон у свою власність. А як сталося? А провансальська королева або графиня Жанна вийшла заміж за Андрія Венгерського, але не любила його, а полюбила його брата. Ну а чоловік заважає, що зробити? Задушили. От. Хоч ховалася вона, але все-таки правда вийшла на поверхню. Що робити? Прибігла до папи, впала в ноги, прости і дай дозвіл на одруження. Папа подумав і каже, як продасиш мені Авіньйон, то й простю. Так і зробили. І оця земля посередині Провансу, навіть тоді, коли вже це була французька територія, то оця земля залишалася папською до революції, Великої французької революції. Ось такі, да, історії. А міст з'єднував дві країни, папську країну і Францію. От знаменитий такий міст. Ну і ще там мазики. Ну і я хочу ще сказати про провансальську культуру, те, що мені отак, так, знаєте, аналогія з нами. Був такий провансальський поет Фредерік Містраль. Він менш відомий у нас, тому що чоловік закінчив собі в Екс-ан-Провансі університет, вивчився на юриста. Але уявіть собі, замість того, щоб робити кар'єру юриста, а це престижно, це добрі гроші, це можна кар'єру зробити, він повертається на ферму батька і починає вивчати мову, тому що мова вже тоді зникала. Коли приєднали в 16 столітті Прованс до Франції, то потроху почали витісняти, звичайно, провансальську мову. Час від часу вводили емські укази, скажімо так. От, щоб цю мову знищити. Але найпотужніше знищення було в часи Наполеона, коли французьку закріпили як державну, і в школах били дітей по губах і по руках, щоб вони не говорили провансальською мовою. Так от, в середині 19 століття Фредерік Містраль повертається на ферму, починає вивчати мову, починає вивчати традиції, ремесла, пише 20 років словник провансальської культури. Це, по суті, знаєте, енциклопедія життя провансальського народу в 19 столітті.
і пише провансальською мовою поему. Для чого це все він робить? Він пояснював своїм друзям. Це для того, щоб довести, що наша мова провансальська – це не просто якийсь там діалект. Це мова, якою розмовляли колись королеви. А це справді було так. І він 7 років пише поему «Мірейо» на провансальський манер, а французькою воно звучить «Мірей». І за цю поему, це єдиний такий був момент в історії Нобелівської премії, за цю поему Фредерік Містраль в 1904 році одержав премію. За твір, написаний не державною мовою. Нобелівську премію. Нобелів, а я сказала Нобелівську, да. Нобелівську премію. Це твір, який написаний не державною мовою, а по суті мовою, яка зникала. За той ентузіазм, за те, що він от піднімав цю мову, за ту роботу колосальну, яку він провів. І Фредерік Містраль навколо себе організував молодих поетів, інтелектуалів, багатих людей. І у цьому Авіньйоні в них був центр. Він добився того, що почали видавати у Провансі провансальською мовою газету. У школах відновили вивчення провансальської мови. Він створив асоціації, які називаються «Фліприж». І ця асоціація, ці асоціації, їм 150 років, вони до цього часу є. Відновлюють цю мову і цю культуру. І завдяки от цьому відновлювалася культура, відновив дуже багато традицій, які живі до цього часу. Наприклад, в Арлі, містечку римському, де стався Ван Гог, ото якого знає весь світ, Фредерік Містраль свого часу відновив деякі традиції, і до цього часу проходить конкурс краси, жіночі краси, і в Арлі вибирають свою королеву. Наряд традиційний провансальський вважається найкращим у Франції, і от кожні 3 роки вибирають королеву. Відновив традицію ігор з биками, відновив традицію свят у Камарезі, це така величезна територія біля Арля. Тобто дуже-дуже багато зробив для цього. І на сьогоднішній день раз у 3 роки вибирають королеву Арля. Критерії відбору, звичайно, жінка повинна бути гарною, але не всі гарні. Вони збирають фігуру до старості. От, дуже худі, дуже стрункі. От, по особливому, а жінка повинна сама собі пошити костюм, а там складно. Жінка повинна мати довге волосся і його зробити таку зачіску провансальську, яка тільки в Провансі, і це дуже-дуже тяжка робота. Але найголовніше, вона повинна розмовляти провансальською мовою. По суті, мова, яка відмерла. От, історію знати, культуру знати, але розмовляти провансальською мовою. І коли вибирають цю королеву, мер міста виходить балкон мерії, а люди чекають на величезній площі, і він оголошує провансальською мовою. Народ Арля, ось ваша королева. От. Фредерік на гроші Нобелівської премії побудував музей культури в Арлі, поклав гроші всі в музей, відкрив там багато-багато відділів, йому поставили прижиттєвий пам'ятник, і це міф у Провансі. В кожному містечку є пам'ятник, є вулиця, є площа, тому що Фредерік Містраль – це все. Це от міф, це Бог, це ідеал. А його поема була на різні мови була перекладена. От, і французькою мовою Мірею, це ім'я дівчинки, яке придумав поет, такого імені не було. От, воно звучить як Мірей. І уявіть собі, що до цього часу половина жінок Провансу носить ім'я Мірей. В тому числі Мірей Матьє, яка теж провансалька. От, і щоб ви розуміли різницю між французькою і провансальською мовою, коли Мірей Матьє забирали в Париж, коли помітили її талант, та забрали, то їй спеціальних логопедів, вчителів брали, щоб французьку мову поставити. От, щоб вона навчилася французької вимови, щоб звучання, але вона так і не позбулася свого «р». Якщо ви слухаєте Мірей Матьє, її «р» – це провансальське, таке як наше українське. От вона його так і не позбулася. Воно так у неї і звучить.
Да, да. І ви знаєте, отак на кожному кроці дуже багато всяких історій, вони підтримують це все, вони зберігають. Не всі знають, не всі буквально читають люди, звичайно, по-різному буває. Але рівень культури дуже високий, і найголовніше, оця, знаєте, така любов, по-перше, до життя, неймовірна любов до життя. При них от ніколи не буває якось сумно і депресивно. Якось вони вміють, вони постійно посміхаються, вони вміють підтримати той такий дух і дійсно окрилюєшся. Там не писати не можна, тому хочу теж продовжувати. Бо, як я кажу, у них, як тільки виходять на пенсію, всі стають художниками або письменниками. І це так здорово, ніхто не соромиться. Оцих комплексів, сказала мені колись одна знайома, каже, я ніколи не знала, скільки в мене комплексів, поки я не переїхала жити у Францію. Ми нас виховували на комплекс. Це не означає, що свобода, да? От, але вони вільні у своєму вияві творчості, і вони в кожній людині бачать талант. І вони підтримують цей талант, і вони вміють похвалити, і вони вміють окрилити. От, і є чому повчитися. Я дуже багато вчилася і продовжую вчитися. І хочу, щоб ви теж окунулися, можливо, в таку атмосферу, я вас запрошую про фанс. Можливо, у вас є питання, а то я буду розповідати. Питання, шановні колеги, які будуть питання. Сергій Павлович, просимо. Приготуватися Василь Бондарів. Просто, може, не скільки питань, але й питання в тому числі. Я хочу подякувати Валентині Тимофіївні. Тобто ви занурили одразу в дві атмосфери. Атмосферу того нашого хорошого минулого, ну і атмосферу Провансу. І ви уявляєте, що відчував чоловік, ну тоді не будемо казати скільки років, який слухав ці лекції. Це я про себе. Тому я дуже дякую, бо Валентина Тимофіївна якраз формувала покоління студентів в нашому тоді інституті, потім університеті. І, ну, нехай не при Вікторії Ворлі казати, але хлопці були закохані в неї. А закохуватись не можна було, тому що був чоловік. Ми були дуже чемними. Правда, Валентина Тимофіївна? Ну, і я хочу ще сказати одну думку, яка в мене виникла от в розмові. Пощастило Провансу. Ну, нам, ми трошечки втратили, так? От. Але пощастило Провансу. Чому? Тому що провансальський націоналізм – це Валентина Грибнєва. От. І питання стосувалося цього, чи націоналісти вони? А ви, в принципі, на нього, мабуть, відповіли. Вони люблять свій край. Так? Тому ще раз дякую. От, і я щасливий від того, що ви є. Дякую. Василь Бондар, просимо. Не все про французів та про французів, а українці там сліди свої позалишали, ну зрозуміло, що і про Вінниченка можна говорити, і про Куліша, і про Маркаловська, а навіть от ближчим часом, Анатолій Перепадія, який переклав групу книг французької класики, чи, скажімо, Леонід Плющ, який тривалий час вигнанець наш українець, чи навіть вже наймолодшої генерації Андрій Яцкул, який сьогодні живе і працює, і видав в Україні книжку, першу книжку української «Це на землі». Чи вас, да, чи вас ці речі, ну, ви їх відстежували? Чи бачили ці сліди якісь по тій великій Франції? Зараз над цим працюю, чесно кажу. Так, я більше, бачите, занурена на півдні, а на півдні трошки менше українських слідів, на жаль, тому що в основному тягнулися всі до Парижа. От і емігранти, які, і починаючи з Вінниченка, скажімо так, після революції, емігранти, які там були, це все Париж. От, на півдні набагато менше, але я зараз відстежую, це художники, у мене вже, ну, вимальовуються сюжети, це художники будуть, і це буде, звісно, Вінниченко. Лінія є ще одна, у нас під Марселем стоїть гарнізон легіонерів. Легіонери, у них найомний гарнізон, найманці приходять в гарнізон з усього світу. І от в часи війни у легіоні був навіть окремий такий батальйон українців. І під Марселем у нас стоїть ліс, і стоїть такий камінь, де тризуб. І це зробили ще легіонери в часи війни. От
Після війни вони залишалися на службі, і тепер їхні діти, які переважно живуть на півночі, але щороку сюди приїздять, і ми влаштовуємо свята, влаштовуємо зустрічі. І є вже книга французькою мовою, написана про цих людей, і це теж в колі моїх інтересів. Крім того, звичайно, ті люди, які працюють над... Зараз багато живе в Парижі в основному. От є багато молодого покоління, які українці працюють із телебаченням, журналісти, співаки, ну, так що хотіла сказати. Який загинув, підкажіть. Сліпа, так. Дякую, так. От, це все я відстежую, але це в процесі роботи. Василь Бондар, станьте, будь ласка, Василь Васильович. Шановні колеги, значить, буквально кілька днів тому Василю Бондарю виповнилося 70 років. Давайте побажаємо всього найкращого. Привітаємо його. Творчих успіхів. Просимо. Ще питання. У мене є питання. Значить, я був здивований, що у вас вже внучка виглядає як на третій курсниця ще. Скажіть, будь ласка, який секрет, відомий секрет, чи відомо, що от парижанки, француженки, вони завжди гарно виглядають. А тут багато жінок. Розкажіть оці секрети. Послухаємо. Ну, секрети, по-перше, генетика. Чесно вам скажу, це генетика, звісно. Ну, але по-друге, це культура дуже кухні. Немає перекусів, які так любимо ми. Строго регламентований час сніданку, обіду, вечері. І скажу, що вони їдять в основному, основний прийом їжі – це на ніч. Але при цьому не пухнуть, не поправляються. А чому? Тому що це генетично так закладено. Але крім того, і дуже стежать за харчуванням. От, взагалі ритуал їжі – це теж культ. Обід має певні, такі, певні правила, які ніколи не порушуються. Обід триває з 12 до 2 годин. І це святе, навіть чоловікові чи людині, чи жінці не можна подзвонити в цей час, бо це... Ти не вихований, от, тому що людина приймає їжу, от вся Франція обідає. От всі обідають. Обідають в ресторанах, ніхто не спішить. От, звичайно, є перекуси на роботах, по-різному буває, але в основному це ресторани, ніхто не поспішає. От дві години це розслабляються. Ніхто не підганяє, офіціант ніколи не подає швиденько чек, тому що це дуже невічливо, це означає, що ти виганяєш людину. От, між прийомами їжі має бути певна відстань, дуже п'ють багато води, ну і запивають смачним вином. Оце всі секрети. Шановні колеги, ще питання. От відчувається все-таки педагог, вона багато чого нас навчила. Як ставитися до дітей, правда ж таки? Ми вже будемо інакше ставитися до внуків, скажімо, своїх. Це просто мої спостереження, Григорій Дмитрович. Що я буду вчити? У нас інша ментальність, інша культура. Я кажу, як у них. Як у них те, що дивувало, дещо, що не сприймало, не сприймалось. От у мене такий був випадок. Ми на прийомі, а це квітень місяць, в квітні дує містраль, і там теж маленька дитина із бабусею. От, це про неї я згадувала, коли вона просила дозволу вийти за столу. Вона вийшла за столу, а ми в саду, вони дуже люблять простір. У них навіть квартири, якщо живуть у квартирах, то найбільша кімната у них – це балкон або тераса. Вони живуть під сонцем, завжди відкриті голови. От, да. І от ми... прохолодно, але ми під сонцем, ми на вулиці, а це дитя пішло в садочок і собі в шезлонг і лягло, і 3 роки. І воно скрутилося там, штанці піднялися, ножки голі, їй ж незручно, я туди так подивляюся, а чоловік мені каже, не дивись туди, не дивись. От, а я не можу, я ж бабуся, українська причому, розумієте? От, і туди. І господиня побачила, що я туди зиркаю, питаю, що таке, що тебе тривожить? От, ну, а що тривожить? Я кажу, може, дитині ж незручно, давайте візьмемо її на ручки, занесемо в хату, перекриємо, покладемо на диванчик, вкриємо одіялком. А, каже бабуся, їй незручно. А вона запам'ятає, що їй незручно, але більше так не ляже. Ще питання. Оце таке виховання. Ну, звичайно, це шок. От, і ти не маєш права дивитися, а я от, ну, воно ж в генетиці, в
української бабусі. Тому інші, вони зовсім інші. Це не означає, що в них треба вчитися. Як правильно, ніхто не знає. Але діти патріоти. Діти, те, що у нас вже є, а те, що в нас ще не було, то бачили. Як тільки гімн, це абсолютно щиро всі співають і рука на серці. Це у них, ну, в крові. Вони з цим народжуються, так. Вони дуже горді, що вони французи. Вони знають, що вони найкращі. Але я вам скажу, що це державна політика. Якщо казати про туризм, це бізнес, мабуть, номер один. І оці, знаєте, містечка, які ми щойно бачили, такі гарненькі. Це ж не просто так туди люди їдуть. Це державна політика. В кожному маленькому поселенні є туристичний офіс. Куди ви звертаєтеся, вам скажуть, і туди підіть, вам все розкажуть, покажуть. У нас цього немає, да? У нас все на ініціативі, приватній причому ініціативі. Але я думаю, що поступово це буде розвиватися. От, бо наша земля, ну, не менш цікава, можливо, навіть більш цікава. Просто ще немає у нас культури і немає тих людей, які б це піднімали. От, в Провансі дуже багато сіл депресивних, які люди їдуть десь на кращі міста великі, де кращі заробітки, не хочуть працювати на землі. Те ж саме, що і у нас. От, села зникають. Що роблять? Складають список оцих сіл. От, але туди не так просто потрапити, там повинен бути в цьому селі якась людина визначна жила, чи можливо якась замок, руїни того замку навіть є, от, чи можливо ремесло якесь особливе в цьому селі є. От укладають такий список і потім рекламують. І самі ж французи їдуть в те село подивитися, що там такого є, і тим таким чином от підтримують. Тобто вони між собою, знаєте, оце такі поїздки постійні, а у них обов'язково, те, що ще, до речі, жінкам скажу, що мене теж дуже шокувало, що субота і неділя, коли я тільки переїхала, субота і неділя – це не для прання і для обідів, і прибирання. А субота і неділя – це для того, щоб зібрати дітей на велосипеди, в корзини малесеньких, і все, і вони пішли в гори. Вони пішли десь дивитися виставки, вони пішли дивитися просто на природу. Радуються життю, правда? Так, вони радіють життю. То чого в нас, от, чого нам бракує? От, вони, розумієте, живуть і радіють. А старше покоління, це взагалі пісня, збираються в клуби, їм 80+, 70+. Сідають на автобуси, до кінцевої зупинки автобуса, у них рюкзаки за спинами, оці такі палиці спортивні. І вони пішли на весь день по жарі, по цих пагорбах ходити. Там і пікнік, все серце тренується, вони спілкуються, вони радісні. А у моїх знайомих, наших знайомих, людей, які з гарним достатком, вони переїхали з Парижа в Прованс, а багато так роблять, тому що тут просто дуже гарні землі, благодатні. Так от, переїхали і мама, якій 86 років, у них величезний будинок, парк такий гарний, все. І бабуся сказала, я з вами жити не буду, я піду в будинок престарілих, а там є ці будинки престарілі. Ну і через певний час питаю, Ірина, як твоя мама? А я кажу, Боже, щаслива, у неї любов. Вона ж знайшла там дідуся, ми готуємося до весілля. От, оце різниця, кілька таких штрихів, різниця і ментальності, і культурі. Вони живуть до останнього і радіють, і ніхто не ставить на собі клеймо, що я стара чи старий, розумієте? Наша знайома Доніс, який 85 років, вона її, я попробувала цю дієту і цю дієту, а як вона елегантно одягається. Розумієте? І всі чоловіки, ми приїздимо до неї на дачу, і всі чоловіки на вулиці, в тому числі там і Кусто був, і Фалько, командир корабля Каліпсо Кусто, і П'янко, який достав браслет Сент-Екзюпері, стало відомо, де загинув. Письменник, всі в тому числі, і, до речі, її звати Доніс. І коли в Марсельському бюро, до речі, Кусто теж зв'язаний повністю з Марселем, в Марсельському бюро розробляли ці машини підводні, на яких він плавав, і тут же виготовляли. І одне із таких малесеньких таких човників підводних, де тільки на два чоловіка, де був оцей чоловік риба Альбер Фалько, от і Кусто, коли вони заходили в тому царстві морському між горами, між тими лісами підводними, от це
Цей човник називається Доніс. І я кажу, Доніс, не в твою честь це названо, тому що вони виросли разом із Фалько. От, а то ж те, що в неї закохані всі чоловіки, це я бачила своїми очима. Вони в цьому плані, розумієте, вони цим живуть. Це їхня культура. Це їхня культура, це здорово. Пишу тут і теж, як вони зустрічають жінок. Тобто в цій книзі от, маршрути, на яких були письменники, книги, зв'язані з книгами, з письменниками, з героями, але тут і життя, це провансальське життя, трошечки про яке я вам сьогодні розповіла. І запрошую. Ця книга як віртуальні подорожі. От. Тут вказані навіть французькою мовою назви поселень, назви об'єктів, які можна самому подивитися. Якщо раптом ви захочете бути в провансі, це може бути вашим таким путівником. Валентина, є одна проблема в Україні. Дуже серйозно. У нас 3-4 мільйони людей за кордоном зараз. Як ви думаєте, що треба в Україні, аби вони поверталися? Це дуже велика проблема, щоб вони поверталися. Ну, я не знаю про вас, ви, може, вже не повернетеся. Моя колишня аспірантка Аліна Олексіївна в Ірландію поїхала, Живицький її чоловік. Вона теж там вже вкоренилася. Я думаю, а мільйони як повертатися потрібно? Очевидно, Гольда Меєр продала відповідь на це питання. Ви знаєте цю відповідь, що треба у нас знищити корупцію до корня, знищити її. Без неї ми просто не будемо рухатися далі. Це треба, щоб вчителям платили дуже високі заробітні плати, вчителям і медикам. Оце воно б і пішло б уже нормально. І може. Да, я так само думаю, державної політики в нас немає. Немає державного мужа. Ця наша біда. Люди дуже працюють. Ті, які от Марсель, ми зустрічали, влаштовували їх, ті, як приїхали, і по Провансу. Дуже багато, які працюють, працьовиті, талановиті, знайшли себе. І якісь повідкривали асоціації, працюють, і художники. От, а повертатися, от нам потрібна політика, державна політика. Да, і дуже розумна потрібна. Да. Люди нас дуже розумні, дуже вирізняються. От емігранти, скажімо, в Марселі дуже багато емігрантів з різних країн. Наші дуже вирізняються в хорошому плані. Але ж. Я тут є фотографії, може вже не покажете. Значить, чоловік Валентини Геннадій організовував там мітинг на підтримку України. Так, кожної суботи. Кожної суботи, так, да, продовжується мітинг. Як ви справи, як у художника? Ну, працює, але не так інтенсивно, як до війни. Бо теж все болить. Все болить, так. Так, хто зацікавиться, книга є в книгарні, є. І є в бібліотеці. В цьому відділі, так що можете підійти прочитати. Хто хоче особисто, в книгарні є на сайті, бо в нас у місті розкупили, немає поки. Але казали, що замовлять. Шановні колеги, дозвольте подякувати Валентині Тимофіївні за ту надзвичайно цікаву і з таким виховним потенціалом, і з тим враженням естетичним, яке ми отримали, подякувати за цю прекрасну нашу зустріч. Бажати все найкращого. Ще нових книг. Да. Приїжджайте до нас. Будьте такою завжди молодою і красивою, як ви зараз. Спасибі, Леонидович. По-французьки. А по-французьки що скажіть там? Дайте. Там, до речі, як французи кажуть про вашу французьку мову? Італіянський акцент. Коли говориш, так, управляємо італьяно, вузати італьяно, ні. Жосвію Кан'єн. Вони зразу розуміють, а вас дуже близько, кажуть, мова. Да, звичайно, близько мова, тому що італійська мова і українська, ви ж знаєте, дуже близькі, милозвучні. Да. І у нас, от, французи нас називають італійцями, тому що ми якби італійці. У нас чоловіків акцент італійський, у дітей в Ярослава, в Лесі, в Каті, невістки, уже так, там і американці, а от дівчатка найменші без акценту. Вже без акценту. І моя старша Катруся, коли вчила в школі, я завжди кажу, не соромлюся, коли вона вчила французьку в школі, діти там, наскільки вони тонкі у сприйнятті, от вона приходила в школу, ми там щось коли розмовляємо, десь там французькі акценти, і вона мені казала, Валя, не «ю», а «ю».
Я вам дуже дякую. Дуже дякую вам, да. От, да, за цю зустріч, що ви прийшли, за підтримку. І хочу сказати, що ми найкращі. От, у нас дуже-дуже багато є чого світу показати. Я сподіваюся, що ще за мого життя, і я обіцяю теж докластися, щоб світу показати нашу культуру, бо ми багаті, ми дуже надзвичайно багаті, нам треба тільки це повірити і понести це із достоїнством. Як несуть французи свою культуру, як жінки красу свою несуть, а ми всі гарні. От тому праці у нас багато. Бажаю вам натхнення, радості в цьому житті, і хай множиться радість на всіх ваших дорогах, і тоді буде дуже добре всім.